всім. Багато в мене сьогодні це школярі, школярі першої школи, команда «Фенікс». Команда «Симпозіум». Якщо, може, хтось з вас також вміє стати ведучим нашої гри, то звертайтесь до мене, бо ми зараз експериментуємо і знаходимося в пошуках нових ведучих. Добрий вечір. Сьогодні в мене такий дебют. Отже, перше, напевно, таке просте запитання. Що японці називають махобін? Час. Еріка Еріксона. Хоча на його батьківщині його знають як Сванте Свантесона. Нам він взагалі відомий лише за своїм прізвиськом, що вказує на те, що він був наймолодшим у родині. Але прізвище його друга однакове по всьому світу. Назвіть це прізвище. Прізвище друга. Час. Відповіді малюк, малиш та п'ятниця – це неправильні відповіді. Тому що ми просили назвати прізвище його друга – Карлсон. Незламний корпорат доміно Ніка та Квітливці. Абсолютним світовим рекордсменом на даний час є Сполучені Штати. Там це робили 26 разів. Але пальму першості невдовзі може отримати Афганістан, де більш ніж за 300 років існування цієї країни це робили вже 25 разів. Востаннє це відбулося 15 серпня 2021 року, буквально 3 роки тому. Про що йде мова? Час. В Україні президента вибирали в минулому сторіччі трохи менше разів. Із цікавих неправильних відповідей відзначився симпозіум «Сухий закон». Насправді це зміна прапора. В Україні на початку минулого сторіччя був жовто-блакитний прапор, потім декілька разів змінювався прапор під час радянської влади. В США, як тільки додавався новий штат, додавали нову зірочку. Ну і Афганістан, там теж дуже часто змінювався режим, і кожен режим змінював прапор. Цікаво, до речі, що в Афганістані був як суцільно чорний прапор, так і суцільно білий. Одна команда відповіла правильно – Фенікс. Отже, четверте запитання. Королева Мадагаскару Рана Волона заборонила своїм придворним з'являтися до неї непроханими за певних обставин. Деякі з придворних продовжували порушувати її заборону, і за це їх було покарано. Це шокувало і підданих, адже вони не владні були виконувати накази своєї повелительки, навіть якби дуже цього захотіли. За яких обставин придворним було заборонено приходити до своєї королеви? Час. Неправильні відповіді на день народження, так? Не приходить з загаром, коли хворіла, спеку і знов симпозіум
відзначився неодягненими. Придворні не в змозі були виконати це прохання, коли вони приходили до своєї королеви у вісні. Взагалі-то ця рана Валона була дуже такою дещо пришибленою королевою. В неї було багато таких забобонів, але це один із них. Отже, п'яте запитання. Дві золоті олімпійські медалі американця Едварда Ігана роблять його унікальним спортсменом, успіх якого вже багато років не вдавалося повторити нікому. У чому унікальність його спортивного досягнення? Час. Відповіла, що без суперників це все ж таки олімпійські ігри, а не те, що зараз на болотах, де без суперників люди виграють. Стрибки як жінка? Корпорат, як жінка, як чоловік? Багато років. Це було багато років, не зараз. Різні види спорту, у різних видах спорту. Відчувається, що в незламних є спортсмени, а також симпозіум відповів правильно у зимніх і у літніх видах спорту. У 20-му році він взяв золоту медаль як боксер, а у 32-му році як бобслеїст. Дві правильні відповіді. Діана Дісней Міллер вважала свого тата звичайною людиною, допоки їй не виповнилося 6 років. Тоді її однокласник запитав її, чи дійсно її батько Уолт Дісней. В той день Діана, не дочекавшись батька вдома, запитала його, «Ти Уолт Дісней?» Уолт, не розуміючи, що відбувається, відповів, що так, це його ім'я. Але Діана перепитала ще раз, «Але ти той самий Уолт Дісней?» «Так, той самий», відповів батько. В книзі «Історія Уолта Діснея» Діана розповіла, що її наступне прохання батько ніяк не очікував почути від рідної доньки. Що саме попросила Діана? Знов відзначився симпозіум, вони не здаються. В них сухий закон. Олімп теж їх підтримав. Ніка каже, що він одружився. Фенікс вважає, що це була перша світова війна. Незламні кажуть, що з'явилося кольорове кіно. Ну, кольорове кіно з'явилося трохи пізніше, а от звук у кіно з'явився на початку 2000-х років на острові Флорес археологи описали новий вид протолюдей. Знайдені рештки виділялися невеликим зростом, не більше метру заввишки. За однією з версій дослідників, зник цей вид через виверження вулкану. А як вчені назвали цей вид? Час. Доміно стверджує, що це вулканоїди. Симпозіум каже Homo vulcanus. Насправді офіційно цей вид називають Homo florentiis по острову, але
друге офіційне назва цих людей – хобіти. На початку 2000-х років на екрани вийшов фільм, де троє маленьких людей йшли-йшли з ювелірним виробом до вулкану. Володар Перстень. Японці кажуть, що є два способи отримати дружбу за гроші. Перший – це пробачити борги. А який – другий спосіб? Я тебе вірю. Я вже поставив. Довгий час кулиці цієї овочевої культури в Європі та Азії були червоними, білими або жовтими. А традиційний колір вони отримали лише у 18 сторіччі, коли голландські фермери вивели спеціальний сорт на честь національного героя Вільгельма Оранського. Назвіть цей овоч. Відтворіть цей текст. Коли республіканець Баррі Голдвотер вів боротьбу за президентське крісло у 1964 році, його піарники розповсюджували рекламну наліпку, весь текст якої складався з чотирьох літер та однієї цифри. He is one. Кмітливці та доміно вважають Баррі один. Симпозіум каже спам один. Ну це ж все ж таки не шинка, спам. Олімп написав Баррі аж 2О. Дуже близько. Баррі Голд Вотер. Золота вода. Аурон H2O. Ніка і Кобрат. Дві правильні відповіді. Тринадцяте запитання. Англійський футболіст Уес Морлен зробив дуже непогану кар'єру. Разом із клубом Лестер він пройшов шлях від другого чемпіонату Англії до титулу в прем'єр-лізі та виборов Кубок Ліги Чемпіонів. Центральний захисник провів за команду більше 300 матчів і отримав капітанську пов'язку. Але через велику конкуренцію виклик до головної команди країни Морган так і не отримав. Проте через наявність ямайського походження гравця запросили грати за іншу островну державу. Здобути чогось суттєвого під прапором Ямайки Вест не зміг, але отримав рекламну колаборацію від відомого бренду, який випустив лімітовану серію своєї продукції із гравцем на етикетці. Назвіть цей бренд. Письменник Петер Вель, іронічно коментуючи популярність художника в Норвегії казав, приїжджаючи в Осло, мешкаєш на вулиці Мунка у готелі Мунк, де портретом Мунка закінчить фразу письменника одним словом – час. Достеменно невідомо, чи були особисто знайомі Артур Пріст та Вайлон Джесоп, але працюючи на компанію White Star Line за 5 років, вони тричі опинялися разом не в тому місці, не в той час. І кожного разу фортуна була на їх боці. Назвіть однакове прізвисько, яке отримав кожен з них. Час. У бельгійському Антверпені їх 26, Амстердам – теж 26, в Києві – на 10 більше. Рекорд у Венеції – 118. Про що йде мова? Час.
Олімп, кмітливці, незламні та доміно вважають, що це мости. Ніка вважає, що це храми. А ми спробуємо ще раз. Всі відповіді невірні. Будівля головної бібліотеки університету штату Індіана щороку просідає на 2,5 см. Справа в тому, що американський архітектор при розрахунках не взяв до уваги один фактор. Назвіть цей фактор – час. Збір триває дуже довго, збираю я одразу на 2 підрозділи. Це наша БПЛА і також для ТРО. Вони зараз на Запорізькому та Херсонському напрямку, їм необхідні зарядні станції, бо зараз світло вимикається скрізь, а це треба працювати постійно, безперервно. Збір стоїть мертво, хочеться його трошки якось зробити швидше, бо вже є наступні заплати і якби треба діяти. А яка сума на збор? Загалом сума невелика, бо ми зібрали там перший внесок і нам забронювали ціну, щоб вона не зростала, бо на минулому зборі ми випали з ситуацією, що сума збору була 40 тисяч, а поки ми її зібрали, станція вже коштувала 52. Наразі ми зробили суму 46 тисяч, з них зараз зібрано 6. Тобто додатково ще перший внесок був 17 і залишилось зібрати от десь 40 тисяч ще наразі. Це для двох підрозділів? Так, для двох. Це загальна сума? Так. Ви якось попросили цих волонтерів, чи вони самі запропонували, щоб гру провести і допомогти саме вашому збору? Загалом вони самі запропонували, бо кажуть, що вони намагаються допомагати різним фондам, і якби з нами ще в такому випадку вони не працювали, і вони запропонували допомогу. І наскільки це вагомо, наскільки це необхідно, що навіть така сума там десь 5, близько 5-6 тисяч гривень, зазвичай 4,5, наскільки воно вагомо і відчувається? Ну, воно дуже вагомо, бо зазвичай, там, якщо так взяти в середньому охоплення, скільки я можу зібрати там, за день, це приблизно там, 1,5 тисячі. Наразі сьогодні прям по зборовому було всього 30 гривень. Тому сума в 1000, 2, 3, а навіть там і більше 4-5 – це дуже класна сума. Я кажу, що кожна гривня вагома, і треба донатити гривню 5-10, будь-яку суму. Це насамперед цікавий досвід. Питання, частина питань мені досталася у спадок від Костянтина Бородавка, частину я формував сам, десь щось читаєш, знаходиш якусь цікаву інформацію, і вона якось сама перетворюється на питання. Сьогодні десь, напевно, половина питань було моїх, половина питань було від Костянтина. А він якось вам допомагав, чи ви просто згадували те, що вже було? Костянтин залишив наше місто, він переїхав, але він залишив не тільки наше місто, він залишив мені свою базу питань, з яких можна було щось підібрати, і ось щось підібралося. Розкажіть про те, скільки вдалося сьогодні зібрати грошей і куди ви їх передасте? Ми сьогодні зібрали більше 4,5 тисяч гривень. Ми передаємо їх в благодійний фонд МАНС, так, Христині. Вона збирає на зарядні станції для хлопців з Херсонського напрямку. Зараз такий час, що збори дуже погано йдуть, я сам це відчуваю, коли щось збираю. Тому ми вирішили підтримати саме Христину і передати гроші їй. Регулярність, як ви збираєте, це десь раз на місяць, раз на 2 місяці? Яким чином визначаєте, коли треба вже провести гру?
Ну, це десь раз на два місяці. Організатори, Ольга, пані Ольга, вона підбирає дату, підбирає ведучого. Поки в нас був постійний ведучий, з цим проблем не було. Зараз пан Тарас Прокопечко декілька разів вже проводив ігри. От сьогодні спробував я. Наскільки я знаю, наступна гра буде вже десь у жовтні, і її теж буде вести пан Тарас. Атмосфера дуже добра, ведучий дуже добрий, позитивний. Питання дуже цікаві. Ну, воно завжди буває, коли переможеш, то дуже гарні питання. Гра, нам вона подобається, ми граємо. Те, що ми добре діло робимо, нам подобається вдвічі більше. От, скажіть, наскільки маєте досвід? Постійно граєте? Я граю з першої гри, коли почали грати на заводі. Тому що я старожил. Ви заводчанка? Я заводчанка. А скажіть, будь ласка, були такі взагалі випадки, і останнім часом, можливо, помічаєте, питання повторюється, така історія, що ви типу, я вже це знаю, я вже це чула. Повторюється, взагалі сьогодні було питання про бібліотеку, то воно вже було, ми його вже грали. Ну, це нормально, бо ведучі різні, хтось забуває, питання повторюється, але іноді не відповідаєш. А потім кажеш, воно ж було, ми ж все це чули, так що це нормально. А скажіть про вашу команду, у вас є якісь новачки, як ви її збирали? Є заводчани ще з вами? Ми з Артемом, з нашої команди, яка називалася «9-й біт» з заводу. А так як на заводі грали не тільки южниці, а й з Одеси приїздили, а зараз вони не можуть це робити, то друзі Артема, вони всі друзі Артема, а мене взяли з собою. Я дуже їм вдячна, бо я дуже люблю цю гру. Дуже вам дякую. Дякую. А скажіть, будь ласка, перемагаєте часто? Як часто? Ну, в цьому році перемоги саме, це в нас друга. А призові місця майже завжди. Ми розпочали нашу цю традицію благодійних відкритих ігр щодеколи в березні 2023 року. Це ми вже півтори роки проводимо. І ну, це виходить у нас така 10-та ювілейна гра. Ми розпочали наш новий сезон. І ми зібрали 66409 гривень на ЗСУ. Кожну сьогодні у нас був збір 4600 ми зібрали, була не дуже велика кількість команд, але в нас є мінімальний збір з команди, але деякі команди дають більше, за що ми їм вдячні. І сьогодні, ну, в принципі, за весь цей час ми долучалися до різних зборів. У нас нема одного фонду, там, одного пункту волонтерського, з яким ми співпрацюємо. Кожен раз ми обираємо перед грою, куди ми будемо свої кошти направляти. В принципі, вже співпрацювали майже з усіма волонтерськими пунктами южненськими. Ну, до Христини сьогодні вперше дійшла черга. У них зараз якраз великий збір на зарядні станції на Херсонський напрямок. Ну і трошки їм допомогли. Що стосується, от 8 команд сьогодні брали участь, це така середня кількість зазвичай, більше-менше? Ну, це середня, але зазвичай в нас 9-10, максимальна кількість була 11. Ну і весь час у нас якісь нові команди приходять, якісь уходять, тобто ну, не постійний, ну, майже постійний склад, але трошки вони міняються. Ну і ми завжди, я наголошую на тому, що так як це відкрита гра, то ми запрошуємо команди завжди будь-яких підприємств, може просто там друзі, куми зібралися компанією і гарно провели вечір, тим паче сьогодні, наприклад, в Южному світла не було, у нас світло завдяки генератору було і гра відбулася, тобто не просто просидіти вдома дві години без світла, а прийти до нас пограти, ще й зробити внесок на ЗСУ. Тому запрошуємо нові команди, можна, я ж кажу, там робочі колектив чи з підприємства, не обов'язково сьогодні от нас школярі до нас вперше долучилися, старшокласники з першої школи, тому ми завжди раді новим обличчям, запрошуємо всіх.